Отакий вигляд буде із другого поверху. Це не піде. Доброго дня всім. Сьогодні ми з Сергієм знову йдемо до будинку лісового. Сьогодні будемо вставляти вікна і двері. Бо рами такі для одне вікно, а це на другий поверх вікно буде. Двері вже ми занесли. Майже. Майже туди. Багато, не багато, а дехто писав там, що вже рибалки немає. Люди забудуть про рибалку, то скоро буде. Просто зараз така погода, о, дощ іде, вчора сніг ішов. Хочеться вже накрити, там всі дірки залатати, щоб будинок потрошки висихав. І вже можна буде на рибалку поїхати. Вже самому десь хочеться поїхати на плотву. Бачу, ловлять так. От. Мені сьогодні взяли знов трохи. Цю сумку я візьму на плечі, бо тут всякі штуки. Поїхали? Так. Да. Поїхали. Штапики. Двері наші і скло до вікон піднесли трохи. Будемо далі зараз нести. Влізе. Просто за ним, як ти одне стане ширше, з другим легше. Бачиш? Ні, але тут ще й здвігатимо, на ти шов, сенькі двері сюди, в цю сторону. О. Не, давай. А там ще знизу треба пролізати. Може так стане? Ні, треба пролізати. Може десь тут дуб поставити, щоб дим бризнув. Я думаю, що тут є по центру, треба брати кобрити. А тут якісь вовки чи що. Так, де ти там? Ні, то може є сюди чи туди. Що, треба чуть як то на двір? Ну тут давай. Ні, наоборот до тебе. От так, значить. Давай.
Сюди в коробку можна буде і коротшого закрутити. Двері поставили. Сталося ручку вистругати. А ти що, дивно, навіть як легенько собі відкриваються і закриваються плотнячком. Красота, ні? Ну, бачу, ці осоморізи треба їх наїскось закрутити, щоб вони туди зайшли і там так само, бачу. Виходили в пас. То ще виходить та клей. З пістолету ще. Оза. А ні, тут така є, видно. Двері вставили, зачинили, так будуть виглядати. Ну, луга ця сторона, да, така трохи сенька. Ну, нічого, ми її ще оформимо щось тут. Забагато не за якби видвинути, да? Сюди на двір, ні? Як тако буде? Буде такий утеплювач вона в вікні. Трошки. Трошки. Щоб не так вітер ходив. На дверях буде утеплювач і на вікнах. От. О, ставили віконце. Таке. Зробили так. Дешево і сердито. Із старого вікна розібрали. Скло зняли з старого вікна, коли стояло в хаті. І зробили сюди вікно, виходить. Зекономили трошки.
Може, воно не буде там таке тепле, як пластикове, але хватить. Будемо частіше здорово підкидати в піч і буде нормально. Так, тут ущільнювач теж на двері клеїться. Ах, все, де тепліше є, затишніше є в хаті. Так, ти чекаєш її припідняти? Таку можна відчинити до себе, ні? Чи так не можна? Чому от тако? Все, забежить. А якщо то ще потім за шиється чуть-чуть щось. О, нормально пусто. То зразу на клейнами, типу намазав клей, типу поняв, що... Ну, ще і по довжині хватить сюди. Може і хватить. Ну, може і на крас хватить. Але його утеплимо, зараз то вже буде тепла хата. Хто значить тепло, буде утеплено, але чи тепло буде, то скажемо пізніше. Будемо топити. Буде тепло. Та я думаю, це як нас морози зимою, там 20 градусів, то воно там, якби 40 було, 50, то може, може було б сложніше. Може щось би, та якщо 40-50, то залежно з цих дров. Ти десь кухай, вони в свою пінку. Чи пінку вони в свою пінку? О, братан. То є від трохи, але ще тої бруски треба. Тоді вже буде щось вимальовуватися, так як тобі, чуть-чуть. Візьми. Красота, що той степлер з'явився. Тобі зігнати тими цвяшками. Подовбалися. Так, щоб це вікно підійшло. Надінці. Де воно має дітися, брата? Іде. Все. Досить красота. Так, роботу вже сьогодні зробили, вже на обід заробили трохи, ні? О, дверці зробили, щоб відкривалися. Красота. Вікно поставили одне знизу. Гарне. Може ще прийдеться там вирізати, з тої сторони. Зверху теж зробили віконце. Ще тільки брусами є зашити з боків. І все. От, тому зараз будемо вже класти вогня і м'ясо жарити. Дощ трошки крапає, звісно, недобре, але нічого. Що ти там крутиш? Пробринку? Кожен раз ласку, що він вже... О! Думаю, вже не стільки там багато. Дивись, воно вже ручка є в дверях навіть. Нічого собі. Все. О, вирізали от косики, да? Це... Це не піде. О, не піде. Я думаю, що піде. Він ж то косина ж та сама, типа. А нести його треба, бо слідяк він сам.
все, забацали. Вікно вставили, зашили цим брусом. Тут вікно вставили. Не знаю, може ще прийдеться з цієї сторони прорізати знизу. Бо якось так не дуже віддається, да? Ну, побачимо, як там буде світло. З цієї сторони вставили. З світлом потрібно доресовці, ні? Доресовці, да. Двері вставили, все, будемо. Точка вирізали цю сторону. Все, будемо зараз обідати. Так, все. Дощик іде трохи, недобре, звісно, ну. Термосок. Так. І вилочки є сьогодні, ложка. На хліб мазати, як я поняв, майонез. Із кетчупом. Чи що? Да. Ну да, дощ трохи сипне. Дивинося сьогодні на нас є. І що? Давай зараз столика скрнемо за... На нас на йому скрутимо, ми вже цього занести в хату. То на цю сядемо. Ти що, сідати на це не можна? Так. Ну, курочка. Що, два зараз думаєш, ще одного? Що два? Низати. Я так поняв, що нам тут по одному точно, по два точно є. Ну, це ближе по два. О, чую вже запах. Ах, хороший. А, тут навіть їх п'ять. Не певні два. Чого то так вдруг? Я ж економний. Ага. О, дивимося. Так, десь там рушничок ще був. Руки витирати. Так, дивись, твоє рушник, ти можеш руки тернути, якщо тут. Я зараз піду до річки помию. Коли буде жариться саме, може то це і скинути зверху, щоб що ще горять. Вони не заважали. Так. Але вода нажилась по руці. У тебе? Дякую. Ладно, що не в мене. Ще можна одну сторону їсти. Ти ж тебе шампори були, ні? Є там один. Ну, тут. Так проще було б, ні? Знаєш? Може, проще. Працьте мій. Клюнуло. О, піжарили ми. Трохи я занадто, мабуть, зажарив. Якесь аж, поняти, щось з нього виступає. Кров якась, як будь-то. Треба ще намазати на хліб. Смакувало лучше. Назад там намаж. О! Зап'юпер. А що ж ти сьогодні на праніків? Нічого. Ця твоя привичка. О! А що?
5 дощ пішов. Ось такий вигляд буде із другого поверху. Собі. Надвірку, вікно тільки треба помити. Буде гарно. Це підшити під кришою треба. Сьогодні.